Щойно зустрілись і одразу до справи. Володимир Буряк разом з Ігорем Чомаченко спілкується з керівником аеропорту. Перше зауваження стосується благоустрою території перед старим терміналом. Тут я відповідаю за зону, зелену зону перед в'їздом і все остальне в аеропорт. Там дюті. Цвіточки там, зелені, там все. Хто відповідає? Райадміністрація. Ні, в моєму понятті є... Ну, ми не відказуємося. Собі. Ну, так а чого в такому стані? Второй момент. Вот я проезжаю, приезжает автобус, да, и люди шпарят через эту зеленую зону прямо в аэропорт. Ну тогда постелите им там брусчаткой, выложите или асфальт, закатайте, если там у вас, и все. Що я розберусь. Далі вже про територію, прилеглу до нової будівлі. Нещодавно тут почали встановлювати допоміжні споруди та прокладати комунікації. Газова котельна у мене закінчена, трансформаторна підстанція закінчена, насосна станція закінчена. Так то що строительство там просто... или же уже с оборудованием? Ні, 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 с оборудованием. І всі інженерні комунікації, вода, каналізація, теплотраса, електрика, слабострумні мережі під землею всі виконані. Добре. На цьому місці в майбутньому буде стоянка для авто, а трохи далі – довгострокова парковка. Техніка стоїть, нічого не працює. Жарко. Щебінь, бортовий камінь. І що, нема? Зараз маю дати аванс і все піде. Прямуємо до терміналу. Втім, увагу міського голови привернув фасад, точніше, деякі фрагменти дизайну. Це вона тут прозора, а зліва і справа в нас буде виносні кронштейни і білий трикутний композитний матеріал. Тобто воно буде гармонійно. З чим? З основною лінією. Навіщо вона це? Ну як, це ж дизайн. Задумка архітектурна. Колоски. Якщо здалеку, стань трошки далі відійти. Це якщо під якимсь кутом, під коли може да? Сонце під нахилом, колись буде заходить, як отуди десь. І так, якщо воно зійдеться, то може ми щось побачимо. Не, не може, а щось. Коли можна це подивитися, коли щось? Я так думаю, разом з другою лінією фасаду, десь, я так думаю, якщо через місяць ви приїдете до нас. Паралельно з будівництвом терміналу вирішується безліч питань з модернізації обладнання комунального підприємства. У нас питання невеличке по землі є, це по світло-сигнальному обладнанню. Угу. Нам там треба невеличкий 0,7 гектара для вогнів приближення. Раніше їх взагалі не було в нашому аеропорту. Рішення проблеми з відведенням землі Володимир Буряк доручив члену своєї команди, голові профільної комісії міськради Ігорю Чумаченко. Будемо з вами розуміти так, що всі питання, які стосуються, ви ж у нас голова постійної комісії, так, це буде ляже, як кажуть, на ваші плечі. Чи всі питання, що стосуються терміналу, чи, будемо казати, комплексу аеропорта, це ваша зона відповідальності. Зрозуміло. І ваше вирішення питання. Системно підійду до вирішення цього питання, доповім. Да, будь ласка. На найближчу сесію винесемо проєкт рішення. Я думаю, що більшість депутатів Запорізької міської ради підтримує, тому що світлозахисне обладнання, воно потрібно нашому аеропорту. Розширення посадкової смуги необхідне для того, щоб в майбутньому аеропорт зміг приймати великі літаки. Фактично, ми звертаємо увагу на те, щоб злітна полоса нашого аеропорту і нового, і діючого, вона була безпечна, освітлена, і її використовували не тільки наші внутрішні перевізники, а перевізники, які заходять і наповнюють бюджет нашого міста. Тому я вірю, що разом ми з депутатами міської ради, з міським головою це питання вирішимо негайно. Володимир Буряк зазначив, темпами та якістю виконання робіт задоволений. На сьогодні будівля сама закінчена. На сьогоднішній день йдуть роботи, що стосуються вже внутрішніх робот. Це десь там і вентиляція, і встановлення обладнання, яке сьогодні вже майже в повному обсязі. А те обладнання, яке далі нам потрібно, ну, воно вже замовлене і також ждемо його на те, що воно прийде сюди і ми будемо його монтувати. Будівництво нового терміналу, ініційоване міським головою, це великий крок на шляху розвитку комунального підприємства та міста в цілому. Я впевнений, що вже через декілька років саме це підприємство комунальне буде одним з перших наповнювачів міського бюджету. Наш термінал, наш аеропорт є візитковою карткою нашого міста і, надіюся, впевнений в тому, що в майбутньому це так і буде. Тому і на сьогоднішній день цьому об'єкту приділяється дуже все-таки велика увага. А паралельно з будівництвом терміналу тривають переговори з різними авіаперевізниками. І багато з них вже зацікавлені у співпраці, зазначив Володимир Буряк. Вже незабаром із Запоріжжя буде відкрито кілька нових рейсів. Дарю Купляченко, Іван Дем'яненко, ТВ5.